Тенісний турнір такого рівня Івано-Франківськ приймає вперше. На турнір заявлено 96 учасників, які будуть представляти 17 країн. Зокрема, у нас є такі екзотичні країни – Еквадор, Індія. Організатори очікують, що на змагання приїдуть представниці тенісних шкіл Європи. Є представниці Швейцарії, є в основній сітці є представниці Румунії, Франції, Італії, Хорватії. Змагання організовують для популяризації тенісу в Івано-Франківську. Місцеві тенісисти вважають, що створюють гідну конкуренцію провідним тенісним школам України. В Івано-Франківську взагалі такого не було по тенісу. Це дійсно дуже велика можливість. І особливо, як то кажуть, рідні стіни допомагають, особливо рідні корти. Тому це, перша відповідальність дуже велика перед нами стоїть. Але ми, як зможемо, все покажемо. Відбудуться змагання на тенісних кортах спортивного клубу «Олімп», що на вулиці Сахарова. В нас зараз дуже хороше покриття. Рівно через те, що фахівці ДЮСШ «Олімп» спортивного товариства «Колос» доклалися до підготовки тенісних кортів. Керівництво міста на даному етапі – це в площині зручності спостереження за змаганнями з тенісу. Тобто комфорт зараз на вищому рівні. Ми десь зможемо хоч чуть-чуть інфраструктурно зробити деякі ремонтні роботи саме біля кортів. А в перспективі ми повинні бути готові до проведення такого рівня змагань. Призовий фонд змагань становить 15 тисяч доларів. Подивитися на перші тенісні поєдинки можна уже 31 липня. Галина Гордашко, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».